Коли достигнуть черешеньки, мешканці мікрорайону Пасічна буквально штурмом захопили міську раду. На сесії вони вимагали врегулювати проблему довкола мікрорайону Черешеньки. Конфліктне питання затягнулося на 6 років. Документів на земельні ділянки івано-франківці досі не отримали. Почалося все із порушення процедури передачі землі. За словами людей, у 2007 році частину земель території Нивки передали на баланс івано-франківської міської ради. Там мали зводити помешкання для пільговиків. Утім, виявилося, у Загвіздянської сільради свої плани на земельну ділянку. Того ж, вона меліоративна, а отже, будувати там заборонено. Пільговики не змогли нічого отримати через те, що на землях були меліоративні системи. Треба списувати меліоративні системи. Для списання їх спочатку потрібно передати на баланс міста Івано-Франківська, так як вони знаходяться зараз на балансі Загвіздянської сільської ради. Звичайно, треба створювати якісь робочі групи, писати листи, звертатися в вищі інстанції. Роз'яснити ситуацію спробував перший віцемер Зіновій Фітель. За його словами, справа Черешеньок уже кілька років перебуває у суді, але досі немає конкретних рішень. Дані системи знаходяться на балансі Загвіздянської сільської ради. Ми звернулися до Загвіздянської сільської ради з пропозицією, будь ласка, передайте нам на баланс дані системи, щоб ми могли працювати в напрямку їх списання. На превеликий жаль, відповіді ми не отримали, але ми зустрічалися з керівництвом району і питання вирішили таким чином. На той момент, коли ми будемо мати завершені суди і підписану межу між містом і селом, ми будемо мати юридичні підстави звертатися до села. Чекати більше мешканці не мають наміру. Вирішити земельну проблему вимагають за 2 тижні. Інакше обіцяють блокувати наступні парламентські вибори. Ми, громада, просить вас і вимагає, що через 2 неділі ми прийдемо сюди, а може і більше людей прийдемо, тому що ми не оголошували ні по телебаченню, ні по радіо, отак один одному хто сказав. От. Ми прийдемо сюди і надіємося, що це буде питання завершено до виборів. В іншому випадку люди будуть блокувати вибори. Депутати пообіцяли зробити все, що в їхніх повноваженнях. На позачерговій сесії вони затвердили детальний план території. Далі будуть уточнювати списки претендентів на земельні наділи у Черешеньках. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.